Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 липня. Сьогодні у випуску. Хто розбиває ліхтарі у Сумах і коли їх відновлять? Для міських комунальників рівняння з двома невідомими. На крок ближче до хай-тек. У Сумах обговорили перехід на цифрові технології. Царська риба у Ворсклі. На Охтирщині випустили у природу 15 тисяч мальків прісноводної стерляді. На одному з пішохідних мостів у Сумах вандали вщент розтрощили ліхтарі вуличного освітлення. Нині від них залишилися тільки металеві стовпи та дроти. Як на це відреагували жителі обласного центру та коли сумські комунальники ліквідують наслідки? Деталі з'ясовувала Марина Карпенко. Пішохідний міст, який з'єднує береги Псла в районі вулиць Псільської і Заливної, є одним із найулюбленіших місць для прогулянок. На перилах цього мосту закохані пари вішають замки, що символізує єднання сердець. Щодня мостом проходять тисячі людей. Та, вочевидь, не всім до вподоби нічне освітлення. Своє невдоволення вандали висловили, розтрощивши ліхтарі. Сумчани обурені, скаржаться. Без зовнішнього освітлення ходити незручно та навіть небезпечно. Часто хожу тут вечором і допомагає, разве що світа три сторони. А так, звісно, хотілося б, щоб по вечорам можна було спокійно з друзями пройтись і не боятися упасти, там, не знаю, в лужу вступити, як, наприклад, зараз. Особливо вночі я вважаю, що це небезпечно, так як тут багато людей ходить і людям потрібне світло, тому що це взагалі-то вулиця, де вони прогулюються, а й тим паче ввечері також. Тому я вважаю необхідним за необхідне освітлення, щоб люди могли себе комфортніше почувати під час прогулянок і під час свого відпочинку. Три рази на тиждень я проходжу тут на заняття, в школу, тому я вважаю, і повертаюся я також ввечері звідси, тому мені більш комфортно, коли тут більше освітлення, і я себе почуваю більш безпечною. Це потрібно контролюватися поліцією, тому що це її робота. Погано, що не покарано людей цих, які це зробили, тому що це дуже велика шкода місту і взагалі всьому суспільству в нашому місті. Це частково незручно, коли тут темно, а тобі доводиться йти. Може статися будь-що. Отрицательно. Звісно, отрицательно. Що там уже говорити? Ви, напевно, тут проходите часто і знаєте? Не дуже часто, але коли світа немає, це дуже неудобно. Погано. Погано, треба освітлення по-любому. Дівчата ходять, і діти, і погано до цього відносно. Жителі обласного центру говорять, такі випадки не поодинокі і в інших районах Сум. Даже в этом сквере, который на Горького, как бы есть эти фонари, но когда ты видишь просто вот так вот пополам, как-то не очень, особенно тоже вечерам. Вот возле Щепкина, где после дороги, это вот классно, а вот на Горького плохая освещаемость, и не видно, мимо кого ты проходишь, а там даже разные как бы, сидят люди. То есть... От, ну, хотілося б, щоб посвітлеє було. Коли ж комунальні служби відновлять розбиті ліхтарі і освітлення? Аби дізнатись, протягом дня ми кілька разів намагалися зв'язатись з представниками департаменту інфраструктури міста. І нарешті нам це вдалося. Попрали їх, я так вважаю. Ну, я з'ясую, справа в тім, що він то на балансі, мабуть, так у нас стоїть. Це ж тепер буде обстеження робитися і потім закладуватися кошти на його відновлення чи на поточний ремонт. Так зразу сказати, коли це буде зроблено, я не можу вам. Але дякую, що повідомили. Зараз запрацюємо і щось будемо вирішувати, щоб освітлення було. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумщина у цифровому порядку денному України. В обласному центрі зібрались на розширену нараду фахівці робочої групи з цифровізації України. Які проблеми і перспективи хай-тек-галузі, знає Тетяна Мостіпан. Нинішня економіка і реформи, що тривають в Україні, потребують залучення нових технологій. Засоби їх впровадження в області та державі загалом, говорять представники громадської спілки «Хай-тек-Офіс Україна» та місцевої влади.
Ми сьогодні говоримо про безбумажну торгівлю, ми сьогодні говоримо про як скористатися тими фондами, які виділяються з-за кордону, досить великі фонди для кібербезпеки, для цифровізації, для навчання. От такі сьогодні ми питання вирішуємо і думаю, що сьогоднішня зустріч вона дасть іще один позитивний поштовх у цьому розвитку. Тому надіюся на порозуміння всіх, хто сьогодні у цьому процесі працює. Основне завдання влади у цьому процесі – забезпечити якісний і швидкісний інтернет у всіх закладах соціальної сфери, говорить столичний фахівець Андрій Бірюков. Доступ до всесвітньої мережі є запорукою подальшого розвитку цифрових технологій. В январі цього року була прийнята концепція і план мероприятий по її реалізації та цілеуказання для центральних органів влади по виконанню цифрових преобразувань. На прошлой неділі було перше засідання вновь созданого координаційного совету при кабинете министров, который возглавляет первый вице-премьер-министр Степан Иванович Кубев. И в этот координационный совет входят представители центральных органов власти, администрации президента, Верховной Рады и профильных ассоциаций. И, собственно говоря, мы считаем, что дан старт серьезным преобразованием. Разработано целый ряд проектов. Всего их насчитывается порядка 17. Подібні проекти запроваджують і в сфері шкільної освіти. І діти, і вчителі освоюють новітні засоби отримання та передачі інформації. Посадовці говорять, 60% навчальних закладів на Сумщині забезпечені швидкісним інтернет-трафіком. Двостороннього зв'язка поки що немає. Є сайт, висвітлюють інформацію, а хотілося б онлайн-спілкування між батьками, громадськістю і школою. Цифрові технології входять і в сферу сучасної медицини. Сумська область стала однією з перших в Україні, де запровадили диспетчеризацію. І впровадили телекарт. Ми підключили кожну бригаду до цієї системи і зараз приймають участь не тільки диспетчера екстреної допомоги в розшифровці електрокардіограм, а якщо не ясно той чи інший діагноз, лікарі чергові в реанімації в кардіодиспансері консультують, надають допомогу кожному куточку. Втім, Сумщині є куди розвиватися і над цим процесом обіцяють працювати, докладаючи спільних зусиль. Збиратись з представниками і Обленерго, і Ухтелекому, і там інших власників інфраструктури, яка необхідна для прокладання мережі і для інтернетизації Сумської області. Тобто ми тут є абсолютним партнером і абсолютним запитувачем інтернетизації області. За результатами зустрічі затвердили необхідність розробки дорожньої карти забезпечення території області інтернетом та стійким телевізійним сигналом. Таким чином виявлять прогалини в цифровізації, які слід виправляти у першу чергу. Микола Сурженко, Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Відродження Конституції, збереження суверенітету України. У 28-му річницю проголошення Декларації про державний суверенітет своє бачення конституційного процесу представив громадськості Роман Безсмертний. Політик, дипломат і майбутній кандидат в президенти стверджує, чинна Конституція перебуває у напівмертвому стані, а українське суспільство у своєму розвитку суттєво випереджає державу. Про проблеми і шляхи вирішення – далі. Зустріч із пресою та громадськістю Роман Безсмертний проводить у Софії Київській. Основна тема – інституційна криза в Україні. Політичне і правове невігластво призвели до того, що Конституція України перебуває на напівмертвому стані. 22 роки політики крутили основним законом, як циган сонцем, підлаштовуючи його то під одні, то під інші індивідуальні потреби. Розширення і звуження владних повноважень відкинуло на другий план основне завдання Конституції. Вона має відповідати потребам суспільства, людини, а не чергового глави держави. Латати дірки і вносити численні правки в текст Конституції – марно, стверджує політик. Україні потрібен новий суспільний договір, ухвалювати який буде президент, парламент і громадськість. Перед нами стоїть непросте завдання – рухатися вперед в умовах внутрішніх і зовнішніх викликів. Рухатися вперед в умовах війни. Іншого шляху об'єктивно в нас немає. Друге. За таких умов Україну неминуче очікує перехідний період – до 3 років. Новий парламент має ухвалити конституційний акт, що буде відповіддю на питання, яким шляхом ми будемо йти до нової конституції.
Створений і ухвалений на референдумі конституційний акт має стати відповіддю на питання законного шляху ухвалення Конституції. Над розробкою документу вже працюють науковці, правознавці та політики. Перший етап – це створення передумов роботи над проєктом нової Конституції або нової редакції. І для того, щоб ця робота була плідною, очевидно, необхідні відповідні організаційні важення. Тобто необхідна відповідна реалізація влади. Прийняття нової Конституції або нової редакції Конституції має бути у легальний спосіб. Ніякої художньої творчості не може бути. А те, що передбачено у нас Конституцією 96-го року, те, що передбачено низкою рішень Конституційного суду України, врешті-решт те, що передбачено, виходячи з аналізу європейського конституційного досвіду, це повинно якраз бути і враховане. Наступним етапом виведення України з інституційної кризи стане розробка і затвердження проєкту Конституції. Я готовий взяти на себе цю відповідальність. Ми створюємо робочу групу, яку очолить Володимир Миколайович Шаповал. Наше завдання до кінця року – проєкт конституційного акту буде винесений на всенародне загальне обговорення в ході виборчої кампанії. Суспільно-владний продукт, участь у розробці якого візьме наступний президент, парламент і громадськість, планують затвердити на всеукраїнському референдумі. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Дорогу молодим. На Сумщині аграрна партія згуртовує активну, ініціативну і талановиту молодь задля майбутнього держави. Партійці зазначають, у суспільному житті, як і в спорті, успіх залежить від командної гри. Молоді футболісти-аматори Сум збираються на спортивну подію, яку проводить молодіжне крило обласної організації аграрної партії. Проводимо такий кубок аграрів серед аматорських команд, які участвують і в змаганнях і чемпіонату міста, чемпіонату області. Команди відгукнулись на нашу пропозицію. І ми вважаємо, що це популяризація спортивного образу життя. Молодь повинна бути здорова. Без здорової молоді далі ми не зможемо йти вперед. За кубок змагаються 4 команди – «Хлібодарочка», «Сервіс Люкс», «Компсервіс» та «Бонвояж». Викладаються на всі 100, як у професійному футболі. Азарт, емоції, успіхи та поразки. Але, зазначають учасники, головне – це настрій спортивного свята. Емоції тільки позитивні, так як футбол – це наймасовий вид спорту, який приносить удовольствие як і самим футболістам, так і болельщикам, які приходять підтримати свою любиму команду. Турнір дуже интересный, собрались хорошие команды. Мне, как представителю одной из команд, которая играет в турнире города, очень приятно, что нас пригласили, мы с удовольствием согласились. За спортсменів активно вболіває гість зі столиці, очільниця молодіжного крила аграрної партії. Спортивну ініціативу місцевих партійців планує поширити в інші регіони держави. Спортивний напрям – це один із ключових напрямків молодіжного крила аграрної партії. Сумщина – це взагалі приклад для всієї України, тому що молодіжне крило на Сумщині зародилося буквально півроку тому, і вже в них є дуже багато напрацювань. Першочергово це напрацювання саме спортивних заходів. Турніри тут проводять чудові. Молодь дійсно може зрушити гори, зазначають керівники аграрної партії на Сумщині. Пишається тим, що молодіжне крило вже встигло себе зарекомендувати. Ми одразу відчули драйв і енергію молоді. Як тільки вони розпочали свою роботу, без молоді немає перспективи, так і нашої партії. Тому ми всіляко підтримуємо ініціативу молоді. Запекла футбольна боротьба визначає найсильніших. Володарем Кубку аграрів стала команда «Компсервіс». На другому місці – «Бонвояж», на третьому – «Сервіс Люкс». Чи мають молоді українці потенціал розкритись в інших сферах, обговорювали вже в більш офіційній атмосфері за участі голови Ради з питань молодіжної політики аграрної партії. Сьогодні держава зробила все можливе для того, щоб молодь відчувала себе непотрібною своїй державі. Тому що молоді всіляко втовхмачують голову, що молодіжна політика – це лише організація флешмобів, концертів. Хоча насправді, коли ми говоримо про молодіжну політику, ми маємо на увазі і забезпечення молоді доступним житлом, робочими місцями,
перспективами для самореалізації, не маючи яких тут в Україні наша молодь і виїжджає за кордон. Змінити ситуацію покликаний проект «Агромолодь Флайт». Мета – згуртувати активну і талановиту молодь і залучити її до реалізації масштабних проєктів та заходів. Саме тут, саме при реалізації різних заходів, ми спілкуємося з людьми, ми дізнаємося ті проблеми та шляхи вирішення, які вже у людей сформовані є, але влада їх не чує. І також ми підтримуємо тих ентузіастів, які бажають розвиватися у тому чи іншому напрямку. Тому розправи крила та полетіли разом. Лідери молодіжного крила відвідали вже 11 регіонів країни, де створені молодіжні осередки. Сумську область називають однією з кращих. Дмитро Сіманенко, Максим Ткачов, Руслан Павлов, АТВ. Царська риба тепер і на Охтирщині. 15 тисяч малька прісноводної стерляді випустили у річку Ворскла, поблизу села Климентового, в межах Національного природного парку «Гетьманський». Близько 2 тижнів тому цим унікальним видом риби екологи поповнили розмаїття водних біоресурсів річки Сейм. Як працює на Сумщині обласна програма зариблення середніх річок – далі у сюжеті кореспондентів телеканалу АТВ. Всередині у цих коробках дбайливо запаковані мішки з мальками прізноводної стерляді. Так вони приїхали на берег Ворскли. Заробок проходить мальком розміром до 10 сантиметрів. Це якраз той молодняк, який може гарно перенести, так скажемо, зміну і води, і акліматизуватись відповідно в нових умовах. Зариблення, да, відбулося в 2014 році в кількості 10 тисяч мальків. Наступний етап був проведений в 2017 році. Було заробок складав 25 тисяч мальків. І третій етап, який сьогодні ми з вами будемо спостерігати, в цьому, в 2018 році, заробок буде складати 15 тисяч мальків. Немає прецедентів по Україні, мається на увазі, що зариблення середніх річок прісноводної стерляді не відбувалося на території України, тому на території нашого парку це перший прецедент. І головне, що дякуючи спільній позиції обласної влади і депутатського корпусу, на Сумщині ця робота послідовна, додає керівник департаменту екології. Государство немного сьогодні відійшло від цієї програми, але, тим не менше, її підтримує наш депутатський корпус. Вони додатково виділили ще денежні средства в цьому році. 2 тижні назад пройшло зариблення ріки Сейм в межах парка Сеймське. В цьому році було виділено практично 200 тисяч гривень. Це на 2 участки по зарибленню на Сейм і на Ворсклу. В минулому році було виділено порядка 150 тисяч гривень. Стерлядь – єдина з осетрових риб, яка може жити у прісній річковій воді. Але ця риба дуже вибаглива до умов існування. Її можна назвати своєрідним індикатором рівня чистоти води. Тому Ворскла – найкраще місце для її розведення, говорять екологи. Щодо загрози з боку природних хижаків, то новосели на зуб так легко не дадуться. Стерлядь – вона риба, яка сама себе захищає. В якому плані? Вона не боїться хищників, з-за того, що у неї там слизиста. Слизистое покрытие. И второе, и она очень трудноловимая на традиционные способы ловли. Следующим этапом мне бы очень хотелось, я не знаю, как это получится или нет, все-таки проводить уже зарыбление хищных рыб, те, которые были здесь традиционно, их очень мало осталось, это в первую очередь судак. Стерлядь за її неперевершений смак називають царською рибою. Через нещадний вилов її і не стало у водоймах. Але тепер навіть одна екзотична рибка обійдеться в солідну копієчку. Рибний патруль насторожі. Прісноводна стерлядь знаходиться на межі зникнення. І вона занесена до Червоної книги України. Ловити цю рибу заборонено. За кожний виловлений екземпляр цієї риби передбачено штраф у розмірі 48 тисяч гривень. Заходи звідтворення допоможуть зберегти і примножити цей вид водних біоресурсів у водоймах Сумської області. Не приховують задоволення й представники Охтирської місцевої влади. Говорять, подія неординарна для району і для нафтової столиці Охтирки дуже вагома. Ми зверталися до департаменту екології з листами на по питанню по виділенню коштів, щоб вони звернулися до депутатів обласної ради по виділенню коштів для випуску малька в річку Ворскла. Завчасно хочу подякувати
голові обласної адміністрації Миколу Олексійовичу Кличку, депутатському корпусу, а також департаменту екології, по тому, що виділені були кошти на зариблення річки Ворскла. Майже річка Ворскла проходить по Писарівському району і Охтирському району. Тому це дуже важливо. Значення для нашого району. На даний час створилися об'єднані територіальні громади, і привід зариблення річки Ворскла буде способствувати розвитку туризму. Мої особисті враження надзвичайно приємні, просто надзвичайно приємні. Бути присутнім на такій події – це не тільки цікаво, але ще й почесна місія. Сьогоднішнє зариблення ще є ще одним свідченням того, що ми все ж таки рухаємося у європейському напрямку, у напрямку збереження природних ресурсів, їх поширення, їх збереження. І це відтворення, і це не може не радувати. Велика подяка всім, хто до цього причетний. Перше потомство від новоселів Стерляді на Ворсклі чекають десь за 6-9 років. У департаменті екології говорять, зариблення річок Сумщини залишається ключовим напрямом у їх роботі. Та планують завдяки фінансуванню з обласного бюджету, крім заселення екзотичних риб, відродити у водоймах і популяції традиційних, майже втрачених видів. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.